Мої вітання, ви дивитесь новини Роторі Україна. З вами Тетяна Цвілає. І на початку випуску коротко про головні події. Об'єднуємо зусилля заради добрих справ. Львівські ротарійці підписали меморандум про співпрацю з міською радою Львова. Стажування подіатрів у Ізраїлі та відпочинок дітей у Бельгії. Прохід ротарійської роботи у міждержавних комітетах. Перший інтеракт нового дистрикту. Вручення хартії інтеракт-клубу Харків Multinational Renovation. Детальніше про ці та інші події ми розкажемо за кілька секунд. Сотнею добрих справ відзначаємо 100-річчя фундації Ротарі. У 2016-17 ротарійському році Ротарі Фундейшн виповнюється 100 років. Це велике свято для кожного ротарійця, для кожного Ротарі-клубу. За допомогою фонду Ротарі ротарійці підтримують тисячі проєктів по всьому світу. Це проєкти, які сприяють збереженню миру, допомагають забезпечити людей чистою водою, боротися з хворобами, забезпечують розвиток освіти та місцевої економіки. Урочистості з нагоди 100-річчя фонду відбудуться в Атланті під час Міжнародного конгресу Rotary International. Щоб допомогти Ротарі-клубам активно долучитися до зустрічі знаменної події та відзначити її конкретними добрими справами, створено сайт «100-ліття фонду Ротарі». Ви знайдете його за посиланням в описанні під цим відео. Триває онлайн-реєстрація на Міжнародний ротарійський конгрес в Атланті, що відбудеться у червні 2017 року. За рішенням оргкомітету, до 15 грудня 2016 року для участі в конгресі можна зареєструватися за спеціальною ціною – $340 США. We are this close. We are this close. Tutirek Mordes. This close to making history. Afon Wentinti. Wentinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close. Sogi Kainetje. To making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Губернатор Геннадій Кройчик звернувся із листом до ротарійців із нагоди початку роботи дистрикту 2232 «Білорусь-Україна». Рік, що починається, є багато в чому визначальним. Ми повинні виконати вдалий старт і підтверджувати своїми справами тему року. Ротарі служить людству, говориться в листі. Геннадій Кройчик звернув увагу на такі важливі задачі ротарі-клубів дистрикту, як ріст членства та перетворення з категорії отримувачів у категорію рівноправних учасників фінансової бази ротарі. Меморандум про співпрацю зі Львівською міською радою підписали ротарі-клуби «Львів» та «Львів Інтернешнл». Ротарійці та місцеве самоврядування об'єднують зусилля, щоб працювати разом над підвищенням привабливості та позитивного іміджу міста Лева та над вирішенням питань соціально-економічного розвитку регіону. Українські педіатри пройдуть стажування у найкращих клініках Ізраїлю завдяки новому проєкту Міждержавного комітету «Україна-Ізраїль». Пряма мова у продовженні випуску. Ми зараз розвиваємо проєкт, тобто відправляємо на стажування ще лікарів-педіатрів. Це вже буде не військовий проєкт, це вже буде проєкт для наших українських дітей, тому що насправді є дуже велика проблема. І якщо ми не будемо лікувати маленьких, то в нас немає майбутнього. Ви знаєте, що медицина в Ізраїлі на дуже великому рівні, і педіатри в тому числі. Крім цього, ми зараз стартуємо з таким великим проєктом, ми хочемо відвести туди українських зірок, щоб зібрати зал
якось допомогти тим медичним центрам, які приймають наших лікарів, і таким чином їм віддячити за цю доброту і за це велике серце, яке кожного разу старається допомогти так, щоб лікарі місяць відчували себе як вдома. Протягом тижня діти з Харкова, Черкас та Ужгорода подорожували Бельгією. Поїздку для дітей-учасників АТО, переселенців та дітей з багатодітних родин організували міждержавні комітети «Бельгія-Україна» та «Україна-Бельгія». Була незабутня літня пригода, купа позитивних емоцій, розваги, знайомство із бельгійськими містами та зустрічі із ровесниками. Минулого року ми розпочали підготовку цих проєктів гуманітарних. Ми змогли мотивувати ротарі-клуби Бельгії взяти участь у фінансуванні поїздки дітей, оскільки у комітета немає власних коштів. Я думаю, що це дуже цікавий досвід і корисна, цікава справа, яку ми робимо разом. Олечка Косович із Ротаракт-клубу Івано-Франківськ стала першим представником Ротаракту дистрикту 2232. Ротарі-портрет далі в програмі. Олечка Косович – представник Ротаракту дистрикту 2232. В Ротаракті з 2010 року. Чартерний член Ротаракт-клубу Івано-Франківськ, пас-президент. Закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. За фахом туризмознавець. Вся подальша робота пов'язана з подорожами, мандрами та іноземними мовами. 70% проєктів, які координує, спрямовані на допомогу дітям. Зараз працює над проєктом «Йдемо до школи», який має на меті спорядити перший клас 70 майбутніх школярів у Луганській області. Проєкт згуртував 6 ротаракт-клубів. Хобі – вишивка та відкриття нових країн. Життєвий принцип – стався до людей так, як очікуєш і від них. На запитання, що таке ротаракт, відповідає – це місце, де у наступні кілька років здійснюватимуться ваші мрії. Дивіться нові випуски програми Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі! Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Унікальне видання відроджує до життя ротарійці з клубу «Київ-Сіті». Російсько-український словник, який не видавався з початку минулого століття. Подробиці в матеріалі журналістів новин «Ротарі Україна». Приязнь, приятельство, приятелювати, товариство. Перший том російсько-українського словника за редакцією Агатангела Кримського був виданий 1924 року. Згодом вийшли ще два томи, але з початком сталінських репресій словник був заборонений як націоналістичний і більше жодного разу не перевидавався, розповідає пас-президент ротарі-клубу «Київ-Сіті» Леся Богославська. Вся справа в тому, що варіанти українських слів на одне російське слово було дуже багато. Це говорили про таку різносторонність української мови, що дуже багато синонімів. Збиралася інформація з усієї України. І виходить, що і схід, і захід, і те, що українська мова набагато більш розвинутіше, вона має більш древні коріння, чи має російська мова. Це якраз доказувало те, що першоджерелом все-таки є українська мова. Кримський був репресований в 41-му році, бо це дуже знатна фігура, дуже великий вчений на той час. Він засновник Української академії наук, він змінний секретар Академії наук довгий час і дуже відомий східознавець. У червні цього року за підтримки ротарійців клубу «Київ-Сіті» було перевидано перший том унікальної книги. Наклад поки що невеликий – 500 екземплярів. Зараз наша задача – завершити цю роботу, зібрати решту коштів, тому що тома, там 4 томи і один з томів в двох книгах, тому коштів ще треба. Я звертаюся до всіх ротарійців України і за кордону українців, бо цей словник дійсно є історичною пам'яткою. Він є інструментом, який допоможе письменникам,
мовознавцям, діячам культури повертатися до тої мови, яка дійсно у нас була колись, і ми можемо збагатити теперішню нашу мову тими словами, які віками накопичувалися, були в ній, а потім були потроху втрачені. Першого липня розпочався новий ротарійський рік, а разом із ним – історія нашого дистрикту 2232. І саме цього дня у Харкові урочисто вручали хартію новому інтеракт-клубу. Репортаж Інни Серіоглу продовжує випуск. Харків Multinational Renovation – так назвали свій інтеракт-клуб юні харків'яни. Їм від 12 до 18. Вони активні, креативні, мають багато ідей та планів. Я думаю, что сейчас очень важно для нашей молодежи дать правильное направление развития, понять свои лидерские качества, и что они также важны, как и работа в команде. Поэтому я думаю, что главная наша направленность должна быть на работу с молодежью. У каждого свои какие-то идеи, какие-то обязанности. Все. Вообще семья такая. Семья, самая настоящая семья. Хартію першому інтеракт-клубу, створеному в новому ротарійському році, вручив губернатор дистрикту 2232 Геннадій Кройчик. Вони разом починають свою історію. Дистрикт 2232 Україна-Білорусь та інтеракт-клуб Харків Multinational Renovation. Гарного вам старту, юні ротарійці! Це був останній репортаж на сьогодні. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна в соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень!